Верховний комісар ОБСЄ Ламберто Заньєр завтра відвідає Херсонщину, де мешкає чисельна громада кримських татар. Про це він повідомив під час зустрічі з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. Верховний комісар запевнив, ОБСЄ слідкує за всіма новинами стосовно проблем, з якими стикаються кримські татари у Криму. Організація також цікавиться їхнім життям і на материковій Україні. Зокрема, особливий інтерес ОБСЄ проявляє до законодавчих змін щодо майбутнього статусу Криму як батьківщини корінного кримсько-татарського народу. Ми просто, пане Верховний комісар, очікуємо від вас таких, знаєте, щирих нам порад і вашого бачення, як нам виходити з цієї дуже важкої ситуації. Це саме в Бакінській декларації записано про те, що Росія, порушивши всі міжнародні норми, вона одночасно порушила всі 10 принципів ОБСЄ, всі 10. І ми не можемо її змусити хоча б повернутися до однієї, до двох, до трьох цих принципів. Вона цього не робить. І в той же час написано, що ця місія має здійснювати свою діяльність по всій території України. Ми знаємо про законопроект, що створює законодавчу базу для кримсько-татарського народу. І хотіли б дізнатися про статус цього документу і також питання стосовно Курултаю. Нас також цікавить ситуація з кримськими татарами в Криму. Ми поїдемо до Херсона і там дізнаємось більше.